Хлопчики і дівчатка, розкажу вам сьогодні казку про ледаря. Знаєте, хто це такий? Це той, хто не хоче нічого робити, а тільки відпочивати. Якось у лісі, де було багато різних звірів, жила одна мишка, справжня ледарка. Нічогісінько не хотіла робити. Всі роблять якісь запаси на зиму, горішки збирають, жолуді, зернинку десь там знайдуть і в нірку тягнуть, бо знають, зима попереду, треба ж якось пережити її, утепляють собі нірку. І тільки одна мишка каже: «Тю, оце ви дурні! Краще відпочивати, розважатися, а потім буде як буде». Прогуляла мишка, проспівала собі всю осінь, а коли прийшла зима, вона зрозуміла, що немає де жити, ні нірки тепленької, і їсти нема що, а взимку і не знайдеш нічого. І тоді почала вона проситися в гості до своїх друзів: «Пустіть переночувати, дайте щось поїсти». І зрозуміла раз і назавжди, що ледарем бути – це дуже погано. От така от казка. І ви не будьте ледарями. А далі пропоную ще одну цікаву історію послухати від бабусі Ольги. Добрий вечір, дорогі діточки! Добрий вечір! Слухайте японську народну казку «Сандали скороходу». Давно все ще було. Жила собі жена з трьома синами. Чоловік одний умер, а вона, ну, збідніла. Не мала грошей, або хоч рису дітям купити. Не знала, як жити. І надумала і спавитися у дітей. О, Боже. Повела їх далеко в ліс і там їх лишила. Пообіцяла, що скоро ся за ними верне. Настав вечір, а матері не є. Зачали діти плакати, а найменший каже: «Ну що, нічого нам плакати, і так нам то плакання нічим нам не поможе. Треба глядати, де би нам переночувати». У ліс та дерево розпозирався і далеко-далеко в лісі увидів хушку, у котрівся світило, і пішли вони на той огник. Прийшли вони до хижі і зачали бабку просити, аби їх прийняла на ніч. А вона каже: «Діточки, якоє ночовання? Туй живе чудовище таке страшне, тот вас усіх поїсть». А старший брат нараз почав назад рюмсати, плакати: «Ідім гет, ідім гет». А менший ничлем просить бабку. А той на дворі діти вчули страшезний рик, шум. Бабка скоро діточок спрятала, каже: «Утікайте, і тікайте в пивницю». Чудовище зайшло до хиші, каже: «Туй людським духом пахне, ей, штовня буде файна, смачна вечеря». Бабка йому каже, що були туй діточки, просилися на ніч, но я їх не прийняла, і вони з тим часом пішли собі гет лісом. А він убіг із хижі, обувся в тото свої сандали скороходу і давай біжти за діточками. Біг, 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 такся змучив він страшило величезної, товстоє, що впав там на дорозі в лісі, вломив там пару хворостин, бухнув собою сандали у двер і заспав. І прийшлося діточкам проходити коло сплячого чудовища, бо вже верталися від бабки. Молодший братик стяг обі сандали скороходу і сплячого чудовища, і оди всі троє полетіли до бів. А чудовище якся проснуло, ну дуже ся розвірігувало, а бабка радувалася, що діточкися спасли. А мама тих діточок дуже шкодувала, що лишила у лісі.
малих, маленьких діточок. І вже уладжувалася іти їх зустрічати. І раз Лем чує когось дуркать у двері, а в тої їся діточки всі вернули. Плакала от щастя, казала, більше їх нигде в життю, як би вони тяжко не жили, вона їх більше в життю не відведе в ліс, або з них все знебити. Кажуть так, що коли сини уросли, та дуже много мамі помагали, вонися на неї не сердили, бо вони вірували, що як ото тяжко прокормити діточок. І помагали вшитко своїй мамці, особенно майменший. Ото була для неї утіха, радость для неї була величезна. Добру нічку, ангелика-хранителя вам всім, па-па! Добру ніч! Ну і що ж, мої хороші, от і вечірній казочці кінець, а хто слухав, ви й самі знаєте, молодець. Буду з вами прощатися, солодесеньких вам снів, па-па!